Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Україна сьогодні випустила 12 ракет Storm Shadow по Курській області, русняві воєнкори. Вони вже показують уламки. Сьогодні Times вказали, що США також підтримала зняття заборони на використання цих типів ракет по РФ. Британія була не проти ще раніше, але в ракетах і американські деталі потрібна була згода. Знову продовжуються удари по всій Росії, за обід вечір уже понад 350 загиблих. Тепер ЗСУ знову найбільше гатять по НПЗ. США в паніці, Залужний, Сирський вдруге відмовили команді Трампа, подякували команді Байдена за такий подарунок. Удари будуть наноситись по Росії, мова про НПЗ і газ. Крім того, хлопці Залужного сьогодні рознесли стратегічний аеродром Казані. КПВО сьогодні не спав. Ні пілота, ні техніки. Пишуть про бавовну в кількох місцях аеродрому одночасно. Сотні цинків поїде до батьків одним влучним ударом. Невідомі змили весь завод майбутніх пілотів. Догрались. Пошкоджено також транспортні літаки, башня диспетчера, інші важливі об'єкти аеродрому. Аеродром оточили в кілометровій зоні. ЗМІ замовчують інформацію. Пишуть місцеві жителі через телеграм-канали. В той же час, під час останнього нальоту на Оленю, були пошкоджені тушки. За деякими твердженнями, на аеродромі внаслідок вибуху було пошкоджено два стратегічні бомбардувальники Ту-95. Хочу нагадати, що таких бомбардувальників росіян 60. Саме ці 20 Ту-95 активно використовуються для пусків ракет по Україні, наголосив Згурець та додав, що Оленя є базою для двох авіаційних полків військових літаків Москви. Варто також сказати, що крім вибуху на аеродромі Оленя, в РФ постраждав військовий аеродром Дягилєва. Там, з офіційної версії, вибухнув невідомий об'єкт. Це летовище РФ також використовує для ракетних атак. Військовий глядач та директор Defense Express зауважує, що авіабази Оленя, Дягилєва, Енгельс – це єдині військові летовища РФ, на яких забезпечується повне обслуговування бомбардувальників, які атакують Україну. Тому вони такі важливі. В обох випадках йдеться про військові об'єкти, які розташовані на відстані понад 600 кілометрів від державного кордону з Україною. ЗСУ начебто не має таких далекобійних засобів ураження. Проте є одне «але», говорить Згурець до слова. В Україні є ефективні дрони, але ними не зробиш усе те, що мають зробити ракети. І військові об'єкти на території РФ поки що недосяжні. Для захисних ударів заявив Зеленський. Логістика зброї в Росії, майданчики для російських ударів просто, на жаль, поки що недосяжні для наших захисних ударів. У нас є ефективні дрони, але дронами не зробиш усе те, що має зробити ракети, і навіть артилерію Путін може взяти більш ніж достатньо відносно дешево Північної Кореї, коли для України кожен оборонний пакет – це досягнення. Сказав Зеленський на 20-й зустрічі Ялтинської європейської стратегії. У Вашингтоні дали добро на удари західними ракетами по території Росії, поки що не готові. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначає, що в зоні досяжності атакам за 300 кілометрів від кордону з Україною перебувають 20 авіаційних баз військових, які активно використовуються у війні проти України. Україна розвиває свою ракетну програму, країна випробувала свою першу балістичну ракету, бомба оснащена ракетним прискорювачем, GPS-системою, а дальність її польоту може досягати приблизно 65 кілометрів. День Незалежності України президент заявив про успішне застосування української ракети-дрони «Паляниця». Дальність польоту – 600 кілометрів. Крім того, Україна модернізує «Нептуни». Безпілотні системи вже дають змогу вражати військові об'єкти держави-агресора на відстані до 1800 кілометрів, заявив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Боданов у Фейсбук. Удари на такі відстані здатні завдавати шкоди російській армії на стратегічному рівні. Про готовність інвестувати в виробництво української далекобійної зброї заявили в Литві. На сайті Міністерства оборони країни йдеться про те, що Вільнюс збирається взяти участь у фінансуванні виробництва дронів, паляниця і ракетних систем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.